Доброго вечора. Вже традиційно у цій порі вас вітає наша команда інформаційників. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини, в студії Наталія Якобсон. Розповім про події, які сталися сьогодні в місті та в області. На початку стисло про основне. Сьогодні магістри та спеціалісти Чорноморського національного університету імені Петра Могили отримали довгоочікувані дипломи про вищу освіту. Відсутність грошей на утримання інтернату для дітей з неблагополучних родин змушує Миколаївську районну раду закрити центр соціальної реабілітації. Людина року і відомий поет Дмитро Кремінь завітав до школярів Вітовського району, про що запитували сучасного класика діти у випуску «Далі». Далі про ці та інші події докладніше. Уряд вже завтра ухвалить рішення, що врегулює порядок переміщення товарів із тимчасово непідконтрольних територій на Донбасі. Про це повідомив прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. Про це йшлось на нараді щодо проблемних питань діяльності підприємств металургійної промисловості та енергетики, що виникли у зв'язку із блокуванням вантажних перевезень з тимчасово окупованих територій України. Внаслідок блокада, яка створена, можуть бути зупинені українські підприємства, теплові організації. Це означає тільки єдине, що від таких необдуманих політичних, заполітизованих дій будуть страждати звичайні пересічні українці. Глава уряду зазначив, що на сьогодні Росія веде війну проти України на двох фронтах – на військовому та економічному. Тому я ще раз хотів би підкреслити, що обмеження постачання енергетичного вугілля і необхідних компонентів для металургійної галузі вдарить по пересічним українцям. В чому? В деяких містах країни може бути зупинено теплопостачання, що є теж надзвичайно важливим питання електричної енергії, є під загрозою. Глава уряду наголосив на необхідності забезпечення громадського контролю за переміщенням товарів через лінію розмежування. На засіданні міністр внутрішніх справ закликав очільника уряду і антикризовий центр ухвалити такі рішення щодо блокади, щоб їх можливо було вірно виконати. Серед ви дадите команду і служба підготують, наконец, постановлення Кабінету міністрів, яке ужесточить порядок переходу. Я також, як і ви, настаиваю на ситуації мінімального критичного імпорту товарообміна, який обеспечить тільки життєво необхідні речі для України. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини. А в той самий час на Сході російсько-окупаційні війська продовжують порушувати мінські домовленості. За минулу добу зафіксовано 84 обстріли. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. Російсько-окупаційні війська з наполегливим цинізмом в односторонньому порядку продовжують порушувати мінські угоди, використовуючи артилерію та міномети. На Маріупольському напрямку зі 122-мм артилерії загарбники обстрілювали Широкіне. З мінометів калібру 120 та 82 мм – Водяне, Гнутове, Павлопіль, Новотроїцьке. З гранатометів великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї – Талаківку, Павлопіль, Водяне, Новотроїцьке, Широкіне, Гнутове. БМП окупантів вели вогонь по Широкіному, також Водяному та Лебединському. Снайпер по Талаківці. На Донецькому напрямку танк неодноразово вів вогонь по Авдіївці. Зі 120 та 82-мм мінометів загарбники обстріляли Троїцьке, Новолуганське, Луганське, Верхньоторецьке, Опитне, Авдіївку, Шахту, Бутівку та Водяне. З гранатометів та стрілецької зброї російсько-окупаційні війська вели вогонь по Пісках, Зайцевому, Луганському, Кам'янці та Троїцькому. На Луганському напрямку з гранатометів та великокаліберних кулеметів по Новоолександрівці, Станиці Луганській та Валуйському. Лобачеве обстрілював снайпер. Загалом зафіксовано 84 обстріли одного нашого військового поранено. Справа матері бійця АТО Олени Подолян, яка звернулася до поліції щодо погроз від сусідів, під контролем Миколаївської прокуратури. Продовжить Олена Міщенко. Про це повідомив перший заступник голови обласної державної адміністрації В'ячеслав Бунь після розмови з прокурором Миколаївської області Тарасом Дунасом. Нагадаємо, у Первомайську мати бійця АТО, що воює на сході країни, Олена Подолян, заявила, що потерпає від погроз сусідів. Місцева поліція не реагувала. Тоді жінка звернулася до Генеральної прокуратури України. Мене переслідують два сусіди – Білокур Максим і Новоміцький Олександр. Вони вже два рази нас підпалювали, палили машину, палили хату. Вони заходять у двір, заходять у хату і збивають чоловіка.
Вони кричать по всій вулиці, що в якій дурбині, в якому пакеті привезуть голову мого сина, який знаходиться в зоні АТО. За інформацією Первомайської місцевої прокуратури, за фактом підпалу автомобіля було відкрито 4 кримінальні провадження. Тривають слідчі дії та необхідні експертизи. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні у Чорноморському національному університеті імені Петра Могили відбулось вручення дипломів випускникам вишу. На урочисту церемонію завітав і голова облдержадміністрації Олексій Савченко. До початку заходу очільнику області влаштували екскурсію університетом. Ректор вищого навчального закладу Леонід Клименко показав Олексію Савченку аудиторії, спортивну залу та галерею навчального закладу. Церемонію вручення дипломів голова облдержадміністрації розпочав із хвилини мовчання в пам'ять про тих, хто загинув в зоні проведення антитерористичної операції. Ми сьогодні в вільній країні завдяки нашим хлопцям, які сьогодні вибурюють наш суверенітет. Завдяки прямій дії нашої держави, завдяки прямим діям президента, завдяки прямим діям окремим очільникам уряду і завдяки прямим діям окремим депутатам. Я чому так кажу? Тому що дуже багато популізму, дуже багато різного, дуже багато того, що намагається розтягнути нашу країну на шматки. Але ми не дамо цього зробити. Серед тих, хто поклав голову за незалежність України, і Сергій Сонько, студент Чорноморського національного університету імені Петра Могили. Хлопець навчався на заочному відділенні за спеціальністю право. 8 січня цього року він загинув в зоні АТО. Тож диплом почесного студента Олексій Савченко вручив батьку героя. От бачу, генерація, оця молода, потужна Україна, вона вже вступає, вона бере владу і виявилася. Олицетворіння потужної молодої України, яка зробить Україну прекрасною і сильною. Я це бачу. Дипломи про вищу освіту сьогодні отримали магістри та спеціалісти, майбутні менеджери і управлінці, мовознавці та перекладачі, економісти і, можливо, політики. Наші студенти, вони повинні бути амбіційними. Той, хто хоче чогось досягти в житті, хто себе ставить перед собою високу планку, це наш студент, наш випускник. Я бажаю вам, щоб ви були активними, наполегливими, нічого не боялися. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. Історія життя людини як приклад сили духу. 29-річний Микола Лунін приїхав до Миколаєва з Маріуполя. Він має статус переселенця. Наразі проходить лікування в Миколаївському реабілітаційному протезному центрі та потребує допомоги небайдужих. Чоловік втратив можливість ходити після нещасного випадку, про який він не любить згадувати. Тоді прогнози лікарів були дуже невтішними. Миколі сказали, що жити йому залишилося близько 3 годин. Відтоді минуло 4 роки, а хлопець пережив декілька операцій. Я не мог встати на ноги, я стояв на носочках. Потім переїхав з 5-ї лікарні, переїхав в ожогове відділення. Там мне убрали эльстификаты и кости. Это наросли, шипы. Діагноз Миколи – компресивний перелом хребта з вивихом, також пошкоджений спинний мозок. Незважаючи на сильний біль, хлопець протягом року виконує вправи щодня. Быстро устаю, потому что постоянно в кучу сводит спастика, не дает ни шаг сделать. Либо очень сильно ударяют ногами об вертикалізатор, синяки набивають. Наразі Микола потребує чимало дороговартісних ліків для відновлення функцій нирок та нервової системи. Також необхідний курс буталінотерапії. Одна ампула препарату коштує близько 7 тисяч гривень. Хлопцю необхідно не менше 5 ін'єкцій. У побуті Миколі допомагають друзі та волонтери, які приходять до нього майже кожного дня. Є деякі незначні перешкоди, порожок невеликий та при в'їзді ворота треба поставити дошку, потім допомогти за допомогою цієї дошки йому переїхати. Виховувався Микола в інтернаті. Батько покінчив життя самогубством, а мати чоловіка позбавили батьківських прав. Нами ніхто не знає, ми в самостійну життя вийшли, нами ніхто не займався. Ні, там десь в Маріуполі, бо п'є багато, я не знаю, де. Її років 20 не бачив вже і ще стільки ж не хочу бачити. Коли їй сказали, що я інвалід, вона просто сказала, нахер мені нужна. І все, пускай живе, як хоче.
Наразі Микола потребує операції, яка позбавить його спастики. Це судомне скорочення м'язів через повний розрив спинного мозку. Йому потрібна операція, яку проводить Київський інститут нейрохірургії. Так звана нейростимуляція. Електроди вживляють в спинний мозк, і ця операція коштує 14 тисяч гривень. Микола продовжує вести боротьбу за власне життя та здоров'я, і ви можете йому допомогти. На екрані особистий рахунок Миколи Луніна. Кожна гривня може стати для хлопця порятунком. Наталя Забазнова, Левтина Добровольська, телевізійні новини Миколаївщини. До інших тем та подій. У Миколаївському міському центрі соціальної реабілітації дітей-інвалідів справжнє свято. Нарешті завершився багатостраждальний капітальний ремонт приміщення. На урочистостях побувала і наша знімальна група. Капітальний ремонт реабілітаційного центру тривав майже півтора роки. Загалом на ремонтні роботи з міського бюджету було виділено 4 мільйони гривень. За ці кошти повністю відремонтували всі поверхи центру, проведені капітальні ремонтні роботи даху та підвалу. Для дітей на інвалідних візочках встановлені пандуси та спеціальний підйомник. Закінчився капітальний ремонт. Ми щасливі. Тому що тепер відкрилися більші можливості для того, щоб надати дітям якісні соціальні послуги. Послуги, які так потрібні нашим діточкам. Наш центр – це центр для дітей з обмеженими можливостями, яким ми повинні нести радість. І всі члени нашого колективу бажають цього, щоб всі діти були здорові. На свято приїхало чимало гостей – представники влади та волонтери, які вже багато років допомагають і центру, і дітям з особливими потребами. Приятно, что мы сегодня с вами присутствуем на таком приятном событии. И надеюсь, что это событие будет не последним в жизни Цветника, Семицветника и города Николаева. Мы больше будем получать бюджетного финансирования для того, чтобы мы могли делать такие необходимые вещи, которые сегодня нам кажутся каким-то необычными, хотя в жизни цивилизованного общества они являются незаметными. Хочется сказать спасибо городской власти, городским депутатам, мэру за то, что они поддерживают центр реабилитации, за то, что они поддерживают и финансирование, и не только финансирование, это очень важно. Они, дети такие хорошие, такие искренние, такие чистые дети, вот, без всяких яких. Поэтому это очень богоугодное, доброе, хорошее дело. Центр існує з 2010 року. На даний час в ньому займається 77 дітей з особливими потребами. Гості мали змогу поспілкуватися з діточками та оцінити якість ремонту всіх приміщень центру. Олександр Сінкевич знайшов кілька недоліків, які наказав терміново виправити. А ось ця дівчинка, як вона це буде робити? Це її обов'язок. Ні, там просто будуть розчитувати ці імена. Так, ну будем, значит, я на это всегда смотрю, значит, я когда захожу в любое заведение, я первое, на что смотрю, это на пороге вообще. Меня смутила вот там немножко разница в высотах. Та попри недоліки, головні відвідувачі центру, дітлахи та їх батьки, радіють метаморфозам свого другого дому. Я, правда, не знаю, что было, но сейчас очень красиво. Все новенькое, чистенькое, приятно ходить. У моего ребенка аутизм и умеренная умственная отсталость. Мы сюда ходим недавно, в принципе, но ребенку нравится. Он никуда не хочет так особо контактировать, а здесь ему понравилось, он уходить не хочет. Так что мы рады, в принципе, мы очень рады, что есть такой центр. І колектив нам дуже подобається, да, доброжелательний, завжди улыбаються. Ще одним подарунком для реабілітаційного центру став новий автобус «Фольксваген» на 19 посадочних місць. Та міський голова пообіцяв найближчим часом розширити автопарк центру ще одним спецавтобусом, де будуть враховані всі рекомендації перевезення дітей з особливими потребами, зокрема візочників. Катерина Лисюк, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. На продовження випуску, на жаль, не така позитивна історія. Миколаївська райдержадміністрація ухвалила рішення закрити Рацадівський соціально-реабілітаційний центр через брак коштів на його утримання. За рік центр потребує 1 мільйон 150 тисяч гривень, яких в районі немає.
В Рацадівському соціально-реабілітаційному центрі освіту та соціальну підтримку отримують діти-сироти, діти без батьківської опіки і малеча, яка опинилася в складних життєвих обставинах. Ще у 2010-му пришкільний інтернат реорганізували в соціально-реабілітаційний центр. За цей час реабілітацію та соціальну допомогу отримали понад 150 учнів. У нас зараз сложилась ситуація по поводу ліквідації Рацадівського центру. Очень печальная, потому что вы видели, база у нас какая для вот таких детей, что действительно мы можем работать в этом направлении, продолжать. И я сомневаюсь, что на нынешний день у нас все так хорошо в Николаевском районе по состоянию вот детства. В Україні активно проходять реформи. І Миколаївський район не виняток. В рамках децентралізації та об'єднання територіальних громад фінансовий ресурс передано на місця. Це означає, що районний бюджет схуднув. Миколаївської райдержадміністрації прийнято рішення про ліквідацію даного центру. Вона прийнято тільки з однією, скажімо так, складовою – це недостатність фінансування. Ми всі розуміємо, що створені вже територіальні громади, які частину фінансування забрали до себе. Наразі вихованців реабілітаційного центру повертають до їх проблемних батьків. Звісно, тих, у кого вони є. Влада аргументує ліквідацію закладу наявністю вільних місць в інших установах такого типу. То що буде з дітьми, для яких вкрай необхідна реабілітація та соціальний захист? Це буде той ж самий центр, юридична особа, яка просто розширить свої повноваження. Це, наприклад, це буде збільшена кількість місць дітей, не 80, як на даний час є, а вже, наприклад, на хоча б 30-40 дітей збільшити, тобто 120. І, звісно, що якщо буде фінансування. Чи варто створювати нові реабілітаційні центри за наявності працюючих старих? Та чи недоцільніше оптимізувати роботу вже існуючих? Вирішуватимуть депутати обласної ради вже на наступній сесії. Відкритим лишається питання, що робити вихованцям закладу, поки на горі обговорюватимуть їх майбутнє. Олександр Гордієнко, Яна Покидько, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївський віце-мер Антон Турупалов зустрівся з водіями 91-го маршруту. Причина – конфліктна ситуація між одним з водіїв та пасажирами. А саме водій маршрутки вдарив по обличчю жінку, яка підійшла з'ясувати, з якого дива той висадив на півдорозі її сина. В Миколаєві є окрема каста учасників дорожнього руху – маршрутники. Агресивна поведінка по відношенню до пасажирів, нехтування правилами дорожнього руху – далеко не все, що дозволяють собі її представники. Резонансний інцидент стався 20 лютого, коли водій не довіз 10-річного хлопчика до кінцевої зупинки і виштовхав його з маршрутки. Дитина була змушена кілька кілометрів йти додому пішки. Через деякий час його мама зажидала у водія пояснень, а той ударив її в обличчя. Инцидент такой произошел, это действительно правда. И вот такой инцидент произошел, теперь маршрутчики вообще ребенка не хотят брать. Вы мне объясните, почему водители так поступают, сами себе управляют? На сегодняшний мир водитель отстранен от управления транспортным средством вообще. И стоит вопрос о его увольнении. Питання про звільнення водія хама вирішить директор підприємства ПІК. А станеться це після того, як він повернеться до Миколаєва з відрядження. Олександр Гордієнко, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві сьогодні горів тролейбус. Пожежу ліквідували вже за кілька хвилин. Сьогоднішній ранок для водія 6-го маршруту розпочався невдало. Тролейбус, на якому він вийшов на лінію, загорівся. Він помітив це на кінцевій зупинці на вулиці Котельній. Спочатку намагався загасити полум'я вогнегасником. Йому це майже вдалося. Однак лінія тривала, тому й викликав рятувальників. На виклик прибули відділення 2-ї та 3-ї пожежно-рятувальних частин, а також чергова зміна оперативно-координаційного центру. День сенесівці подали ствол та за кілька хвилин ліквідували пожежу. Для гасіння залучили 2 одиниці техніки та 7 чоловік особового складу. Попередня причина пожежі – закорочення електропроводки. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини. Про що можна запитати в сучасного класика? До школярів Вітовського району приїхав відомий поет Дмитро Кремінь. Як діти спілкувалися з людиною року, знають наші журналісти. Тема спілкування – рідна мова. Питання нагальне. Нещодавно в області широко святкували Міжнародний день рідної мови. З його творами
про те, в яких передаються любов і патріотизм, любов до своєї країни, патріотизм. І це є дуже великою і дуже важливою складовою для того, щоб наші діти вчилися на цих віршах, на цих творах і любили і прививали любов до своєї країни. Звичайно, хотілося б, щоб безпосередньо сьогодні, як кажуть, учні нашої школи поспілкувалися з людиною, яка є, звичайно, в першу чергу, втіленням такого, будемо говорити, образу патріота України, знавця рідної мови, який би міг, звичайно, допомогти нашому педагогічному колективу у вихованні справжніх патріотів. Аби обговорити важливі питання та показати дітлахам, що мову потрібно плекати, запросили саме Дмитра Креміня. Він лауреат багатьох премій, а зовсім нещодавно отримав престижний на Миколаївщині титул «Людина року 2016». Поет, як ніхто інший, може розповісти про важливість знання рідної мови. Про що говорили наші предки? Скільки мов ти знаєш, скільки разів ти людина? Так говорили наші предки. І ми так говоримо, що не просто одну мову возвести над усі, а інші викреслити, закреслити, затоптати і знищити. А треба шанувати мову ближнього свого і завжди пам'ятати, як у Євангелії від Іоанна, що не гріх поважати чуже, гріх зневажати своє. Прес-конференція набирала обертів. Кожен волів задати митцю хоч одне запитання – від життя письменника до його творчості. Розвиває нас і інтелектуально, і духовно. І багато нас в школі дуже цікавляться різними поетами, стихами. І це їх привлекає, і це може дати можливість задати питання, які вас цікавлять. В свою чергу Дмитро Кремінь із задоволенням взявся відповідати на запитання. Розповідав молодіжній аудиторії історії свого життя, що зараз його надихає продовжувати писати, та що хотів донести дітям сьогоднішньою зустрічю. Багато школярів вже знайомі з поезіями Дмитра Кременя, але живе спілкування дало набагато більше. Мені кажеться, сьогодні було все так душевно і сімейно. Приїхав такий... известный человек, и нам было очень приятно принимать его в стенах нашей школы. Мне кажется, сегодняшний день запомнится как и нашим ученикам, так и этому человеку. Євгенія Голубова, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Зв'язок ляльок та книг. В обласній науковій бібліотеці імені Гмирьова відкрито виставку Олени Маркітан. Роботи художниці бачили наші кореспонденти. Лялька в житті Олени Маркітан з'явилась дещо несподівано. Викладаючи в художній школі, повинна була пояснити учням, як робиться лялька. Тому сіла робити її власноруч. І ця справа затягнула художницю. Я ізобретала сама якісь состави, якісь матеріали. Потом позже стали появляться уже специальные художественные материалы. Ну, были такие эксперименты из каких-то с гипсом, там какие-то смеси я делала. Робота над лялькою потребує багато часу. За рік Олена Маркітан робить 3-4 ляльки. Але які? Витончені силуети, легкі, готові до злету янголи. Багато міфологічних персонажів. Саме вони і стали відправною точкою для організації виставки в обласній науковій бібліотеці. Когда мне библиотека Гмирёва предложила сделать выставку, я стала думать, какое отношение мои куклы имеют к книгам, к литературе. И оказалось, что где-то треть из моей коллекции, в общем-то, имеет отношение, как-то они вышли из литературы, потому что это образы из мифологии, из Библии, из сказок. Давньогрецькі персонажі, русалка, янголи, а на одній з полиць присів ще й книжковий герой Ворохтун. Вигадала його миколаївська письменниця Інеса Завялова. Задум створити ляльку виник після знайомства художниці з книгою. Я була на виставці в іншій бібліотеці і побачила ляльки. І запросила на презентацію книжки в центральну бібліотеку.
імені Шури Кобери дитячу, так? І Єлена Ніколаївна була на презентації, вона читала книжку. І потім вона мені написала, що ось так склалося, що якраз, по-моєму, троїця була. Вона мені написала, що родилася ідея «Душа ворохтуна». Ляльковий ворохтун відрізняється від того, яким його зобразили художники у книзі. Це була дуже вдала робота. Вона так співзвучно, точно співпала із такою якоюсь моїм баченням цього героя. Безумовно, що у кожного, хто читає книжку, є різні погляди. Ось художник так створив, це Ксенія Калмикова зробила. Єлена Ніколаївна побачила трохи, може, по-іншому його. До речі, зв'язок ляльок і книг підкреслює те, що встановлені роботи Олени Маркітан не тільки на полицях, а й на книжках. Останні послугували такими собі постаментами для лялькових книжкових персонажів. Олена Міщенко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. І це всі новини, про які ми хотіли вам сьогодні розповісти. Наша інформаційна служба не припиняє свої роботи, і ми продовжуємо відстежувати найцікавіші події. Про них розповімо вже в найближчих випусках ТНМ. Вам бажаю на завершення вдалого вечора, гарного настрою та позитивних особисто вам звісток. До зустрічі!